Свободу Нестеру Кут! Свободу Нестеру Кут! Свободу Ми всі приїхали підтримати мера. Ми з міста Кам'янця-Подільського. Наш мер – добра, чуйна людина. Він всіх чує, всім підтримує всіх. Всім добре робить. Всім добре робить. Нема такої людини, що він не зробив добре, не послухав людину. Цю підставу, хто це зробив, це не дуже негарно, це позор на Кам'янець. Наш мер – дуже добра, чуйна людина. Я від імені підприємців всіх, які не змогли сюди приїхати, ми підтримуємо. Ми самі приїхали, нас ніхто не заставляв. Ми просимо, верніть нам нашого мера. Він дуже добра, чуйна людина. Він наступив на чиюсь добру, на добру калитку наступив, щоб вони його підставили. Раніше у нас такого мера не було, як цей мер. Да, у нас такого мера не було. Він порядок знає. Він усі, ви подивіться, що в городі він зробив за свої малі роки, які да. Він керує там. Кожні люди. Ще такого в нас мера людині, доброго, да. Доброго не було. А це добре комусь він наступив, помішав набивати кармани, от по тому вони його рішили вбрати, щоб не мішав. Ми його знаємо, він чесна людина. Він чесна людина. Ніколи в житті він не візьме тих грязних грошей їхніх. В них гроші грязні. Вони привикли на грязних грошах жити. Ви дивіться, що за комуненерго він скільки здоров'я свого потеряв. Щоб нам вернути. Для народу добитися, щоб люди менше платили. Ви дивіться, з кожним. В Києві наш раніше був наш Мазурчак. Тільки встигли в Києві сказати, що піднімають ціни. Мазурчак уже в нас підняв ціни. А цей наш мер, він все робить по-чесному. Йому гроші не нужні. Це все підстава. Він не хватає, так як раніше хватали наші мери. От він їм усім мішає, от по тому вони рішили так його підставити. Це перед виборами там же ж. Рішили, щоб він більше не пройшов. Ті, хто йому це зробив. Хто дав гроші? Це треба судити тих, хто зробив цю підставу і отак під конвоєм чесну людину возять. Це ж треба подумати. Навіть самий заядлий хабарник напередодні самої вибори він бере хабар, засвічується. Це не зробить так. Це явно, що підстава. Тому мстять за теплоенерго. Я Бондар Людмила. Житель Кам'янця-Подільського. Я являюсь членом спілки дітей-інвалідів і від імені матерів дітей-інвалідів, хворих на ДЦП «Мрія» в Кам'янці-Подільському. Я здесь нахожусь. Родители, конечно, не смогли все, потому что дети больные, прикованы к постелям, но я пришла сюда по их поручению. Никто не организовывал нас и пришла сказать свое слово в защиту Нестерука. Мы приехали в Хмельницкий в защиту Нестерука, так как на протяжении всего времени, когда он был у власти, дети-инвалиды от него получали всегда поддержку, и матери тоже. Мы не можем сказать ничего плохого, потому что этого не было. И мы хотим, чтобы вернули нам нашего мэра, другого мы просто мэра не хотим знать. Ми за це будемо боротися. Люди настроєні на победу. Ми віримо в наше правосуддя. І, в принципі, нас ніхто не заставляв. Ми добровольно прийшли всі сюди в підтримку. І я виражаю волю дітей-інвалідів, які приковані к постелям, їх матерей. Верніть нам нашого мера. Анатолій Нестерук, чесний, порядочний чоловік. Приїхали ми з Кам'янця, щоб захистити честь, порядність доброї, дійсно доброї, порядної людини. Тому що в Кам'янці склалася така ситуація, що бандити йдуть до влади. Бандити різних політичних частей, тому що в нас в державі немає політичних партій, у нас є бандитські групування, які на сьогоднішній день хочуть дарабанди Кам'янця. Ми тільки з приходом Анатолія Макаровича Нестерука збули всі банди, яку називали «Стольний Моськ», які брали хабарі і розпродували Кам'янець до нитки. Вони все старе місто розпродали. Коли Нестерук навів порядок в місті, коли Нестерук дав людям можливість нормально, спокійно жити, нормально працювати, відремонтував дороги, відкривав нові маршрути,
приймав ті дороги, які ніколи не були у нас ремонтовані. Він господар, це людина, людина з великої лепої Бога. І на сьогоднішній день ніхто в Кам'янці не вірить, що Антоній йому каже, що міг це зробити. Тому що якби Нестерук був взяточний, то ці взятки він би брав і півроку назад, може б арестувати. І міг би брати і 3 місяці після виборів. Якщо він взяти. Ну він цього ніколи не робив і не зробив. Перед виборами. Це люди всі розуміють. А бандити захотіли його вибити, тому що якщо піде на вибори Анатолій Макарович, а ми сподіваємося, що він піде, ми відстоїмо його, ми перекриємо всі дороги, ми перекриємо всі траси. Ми зробимо міжнародну спільноту, приведемо до Кам'янця, щоб всі бачили і чули. Тому що вони хочуть його вибити, бо в них немає ніякого шансу стати. Та не тільки мерами, вже й депутатами. От тому вони вирішили. Тепер вони висувають своїх кандидатів, щоб дарабанити далі город. Народ за них не буде голосувати. Ми доведемо до того, якщо наші продажні правоохоронні органи, які Служба безпеки не працює на Службу безпеки України, а на службу бандитам України. Так само прокуратура. Вони не арестовують тих, хто хабарі бере, хто відкриває гральні автомати. То грабить далі людей, а вони закривають чесних людей. Ми зробимо так, що в Кам'янці виборів зовсім не буде. Та них чесні підходять. Ми будемо блокувати до тих пір, доки Антоній Макарович не буде зареєстрований на посаду міського голови, і ми будемо за нього голосувати. І ті партії, які сьогодні висувають свої кандидатів, ми підтримуємо. Вони навіть не будуть депутатами. Тому ми все зробимо. Прийдуть інші, прийдуть другі, нові люди, які будуть підтримувати нашого мера. Анатолій Макарович Нестерука, і він буде нашим мером, щоб тут як не скакали, щоб тут як не бісилися. Тому що президент Янукович сказав, що влада має бути чесною. Так от ми хочемо, щоб влада була чесна, а не бандити разних шерстей йшли до нас до Кам'янця. Ми переможемо, ми обов'язково переможемо. У нас сьогодні приїхало сюди по можливості, тому що ми не маємо бандитських грошей. Ми на свої гроші приїхали сюди, щоб захистити нашого мера. Ну в Кам'янці ми зробимо більше, тому що там люди на місці, там люди виходять день і ніч. День і ніч блокувати, день і ніч закривати, день і ніч будуть захищати чесну і порядну людину. І в Кам'янці буде чесна, і буде порядна влада. І президент ще буде Кам'янцем гордитись. Ми в п'ятницю пікетували Службу безпеки України, приміщення. В п'ятницю провели акцію біля міської ради. І вчора. І на превеликий жаль, ні один з депутатів ні в п'ятницю не вийшов до нас. Ніхто не прийшов. В п'ятницю ми перекривали міст, лань, що біжить. Угу. Багато людей вийшло. І не було руху. Не було руху зовсім, особливо важких автомобілів. Вчора ми провели акцію. Знову ж таки, оці наші секретарі міської ради, оці всі депутати продажні. Ніхто не вийшов, вони ховалися, як щурі з корабля тікають. Коли почали критикувати заступника, яка готувала разом з секретарем провокацію проти мера, щоб звинувачувати його, вона прийшла і почала розказувати, яка вона добра. А де вона була добра тоді, коли треба було захищати мера в той же день? А де секретар міської ради була, коли треба було мера захищати? Вона ж казала, що вона з мером, що вона підтримує мера. Але коли мер зрозумів, що не ті люди, з якими можна будувати місто, не ті люди, яких можна відстоювати, не ті люди, які будуть служити громаді, то він покинув партію «Батьківщина». І вони йому, всі люди знали добре в Кам'янці, коли була заява в міській газеті, що мер вийшов з партії. Всі знали, що потрібно чекати біди, потрібно чекати підстави. Тому що ці люди – це страшні люди. Це дуже страшні люди. Вони не простять нічого. Це в Кам'янці банда, яка сидить, грає в карти і діли, кому яку дорогу віддати, кому який земельний участок віддати. Помагав людям і всьому, хто до нього з чим звернувся, він всім людям допомагав. І захистити мера. Бідним жінкам. Бідним жінкам, інвалідам. А в неї гроші немає, меж бюджету відмерло. А скільки в нас не працював стадіон? Все податіки не звернулися, всім він допомагав. Це життя нема ніякої сім'ї, спокою немає. Всі переживають, у нас все місто шумить. Зараз всі цим тільки й зайняті, що переживають, щоб якось звільнити, бо всі знають, ніхто не повірив в житті. Це тільки підстава чистої води.
Києвом. А ми прожили, от ми сусіди його, ми прожили з ним 15 років, ми знаємо його, він ніяких ніколи ні наймитів, ні нікого, він постійно, у нього кругом порядок. Він 8 годину вже його нема, в 10 годин він їде додому. Все дома робить сам. Настільки, скільки він плечі нам підставляв, я не знаю, як можна зганьбити таку людину. Це ні до кому, нікому навіть не прийде в голову. Мы приехали защитить своего мэра. Очень порядочно. Он за 2 года столько в городе сделал, что ни один до сих пор мэр такого не сделал. Мы все его очень любим. Для него, понимаете, настолько человек простой, что для него что уборщица, что человек высшего ранга, он обязательно, он приветливый, он со всеми одинаково разговаривает. Ну, душевный такой человек, что такого вообще редко встретишь. Никто не верит в то, что он брал взятки и что за это его взяли. Я, Карина Каменчанка, приехала разом с своими однодумцями, щоб вимагати повернення нашого мера Анатолія Макаровича Нестерука, тому що це дуже порядна, чесна людина, яка місто, яке чекало більше, мабуть, 30 або 40 років, такого мера в нас не було. Ти нечесні пішли на підставу, які зробили лихо і родині, і сім'ї його, і нашій громаді нанесли велику психологічну травму всім жителям міста. І фізично всі переживаємо. І дуже ми страдаємо разом з Анатолієм Макаровичем. Ми віримо в його чесність. Ми не маємо сумніву ні одної хвилини в тому, що він невинний, що це підстава, що це з ним ніхто не міг сперечатися виборним чесним порядком, тому що не було такого кандидата, за якого б люди віддали стільки голосів, стільки за Анатолієм Макаровичем. І тому ніякого сенсу не було їм іти на вибори. Ні, бо вони всі знали, що він виграє. Його треба було просто забрати зовсім, знищити, змести з своєї дороги і тоді робити свої справи. Ми сьогодні прийшли сюди, для того приїхали, щоб захистити його, щоб підтримку він одержав, щоб він хоч почув наш голос. І ми віримо, що ми живемо в країні, в правовій державі, і хай вона таки розбереться. І не може бути такого, щоб людина чесна, невинна, чесна, справедлива, кристально чесна була отак стоптана. Ми йдемо до останнього, і будемо боротися за нього. Продовжувати боротьбу за те, щоб його все-таки звільнити. І мало того, щоб звільнити, щоб оце все стерти з нього, все, цей бруд, який на звільнити і повернути на посаду мера. Якщо ніхто не повірить, що він щось таке, його всі знають, це підстава. І наскільки він багато зробив для міста Кам'янець-Подільського, для людей. Тоді заговорить, за нас світ буде знати. Коли зробить поставки, все, коли машини будуть їхати, просто заблокувати міжнародну дорогу. Скільки багато зробив для людей, для городу. І на кінець-то отак людину підставити. Так як... Замовники до відповідальності. Чому не виконується закон України, хто дає взятку і хто бере? Чому Нестерук має сидіти в СІЗО, а той, хто давав взятку, хто підставив? А той, що спеціально. І він на волі ходить, а Нестерук не брав і сидить в СІЗО. Так, його ж не взяли з полічним. Його ж не взяли з поліччям, що він руками взяв ті гроші. Йому кинули, прийшли, він навіть не додав. Та йому й не кидали. Йому навіть не кидали його кабінет. Ти всі зусилля будемо прикладати для того, щоб ми повернули і честь, і гідність, і вернули на посаду нашого мера. Щоб позорили людину на всю країну, на всіх других державах.